Крашанка, дряпанка, крапанка, мальованка, писанка. Варіантів розпису великодніх яєць налічується більше 10. Виготовлення писанки – це копіткий та тривалий процес, який вимагає неабиякого терпіння, посидючості та цілковитої зосередженості. Так яйця перетворюється на оберіг. І особливо він сильний тоді, коли його створюють діти. Напередодні Великодня такі обереги запропонували власноруч створити вихованцям Хмельницької дитячої школи образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва. Ми прийшли на ліплення з своїм другом, і нам вчитель запропонував прийти на майстер-клас по писанці. Ми з своїм другом подумали і погодились, тому що це приємно, коли на Пасху на твоєму столі лежить твоє яйце. Це свято і це приємно. Яйця, писачок та бджолиний віск – це найперше, що необхідно мати для розписування. Перед початком роботи яйце слід знежирити розчином соди. Ось так от нагріваємо писачок з воском над вогнем. Нагріваємо, прогріваємо трошки, поки не почне капати. Пробуємо. Так, о, все, готово. Наносимо. Для початківців можна нанести малюночок олівцем, олівчиком простим. Ось так починаємо писати. По цих лініях, каже майстриня, потрібно провести писачком, попередньо зануреним у розтоплений на вогні віск. Воском ми закриваємо те, що от було яйця. Так? Оце. Ось це буде колір яйця. Під воском у нас знаходиться колір яйця. До вибору малюнка треба підходити ретельно, адже кожен символ на писанці має своє магічне значення. Квіточки символізують жіночу вроду, дубовий листок – чоловічу мужність, пташки – це символ кохання. Я залила білим оце, що хотіла, щоб лишилось білим, залила воском, так? Угу. І опустила в зелений. Все, опустила в зелений. Далі то, що я хочу, щоб залишилось зеленим, знову заливаю воском, закриваю воском його, закриваю і ложу в червоний. Після того, як навели перші лінії, яйце треба зафарбувати, обсушити, протерти і можна братися до наступних ліній, які матимуть інший колір. І так кілька разів, щоразу зафарбовуючи яйце в інший колір. Повністю розмальоване яйце необхідно запекти у духовці чи печі. Їх потім запікали в печі, а ми будемо запікати в духовці, запікати при температурі 90 градусів на 5 хвилин і потім натерти шкуркою від сала або такою ганчірочкою з олійкою, щоб воно блистіло після фарбування. Писанка – це справжній оберіг для людини та її оселі. Саме тому братися розмальовувати великоднє яйце треба з хорошим настроєм і позитивними думками. Після освячення можна подарувати писанку рідній та близькій людині. Анна Онекієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.